Поліція готова співпрацювати із сільськими головами у напрямку вирішення проблеми масової незаконної вирубки лісосмуг. Про це повідомив начальник Мелітопольського відділу поліції Юрій Буланов під час зустрічі з районним керівництвом та місцевими очільниками. Ми наладили роботу з екологічною інспекцією. Тобто у нас є зараз механізм документування, механізм, як посчитати ущерб і як привлечь відповідальність. Є определені нюанси. Нюанси зв'язані іменно з документуванням. Тобто ми, скажем так, не можемо приймати єдинолічне рішення, тобто ми звертаємося за той или иной санкцією в суд, за тим или иным рішенням в прокуратуру, тому не завжди все залежить тільки від нас. При цьому Юрій Буланов наголосив, що про ці протиправні дії сільські голови можуть повідомляти на його особистий телефон. Якщо ви бачите якогось зрушатися в правонарушенні, зв'язано з сутєвим дровом або ще когось, то дзвоніть одразу мені, або моєму замку. Дзвоніть, представляєте, говорите, де, що, як, ми моментально реагуємо, моментально направляємо наряд патрульно-постової служби, задержуємо правонарушителя і далі вже документуємо більшу ситуацію. Тобто давайте так позвоніть, ну, дзвоніть спочатку мені, або моєму заму, а потім вже робити визов на суд, щоб ми на все це оперативно реагували. Голова районної ради Олександр Мордик зазначив, що незаконна вирубка лісосмуг різко зростає у опалювальний період, коли дрова є досить вигідним об'єктом торгівлі. Ми брали моніторинг до 60 об'явлень в газеті по продажі дров. Дров в основному 90% – це акація, рубленая, пиленая від мішка до КАМАЗа. То в любом, значит, количестве, с номерами телефона и так далее. Я так понимаю, что акацию у себя в огороде никто не выращивает для продажи и для реализации как в виде дров. Все это понятно, значит, что эти дрова вырублены на территории района. Директор державного підприємства «Мелітопольське лісомисливське господарство» Мирослав Полуліх розповів, що на території лісомисливства кількість випадків знищення дерев збільшилась. Пішла така тактика, що заїжджають ночі, десь в часах 2-3 ночі, заїжджає дика бригада, вирубає сплошний масив лісу і виїжджають утром тільки одні порубочні остатки. Зараз ми з цим боремося. Традиційно у зимовий період на території лісництва проводитимуться рейди по виявленню браконьєрів із залученням правоохоронців. Ми, як кожен рік, так і в цьому році, будемо совместно з нашою Мелітопольською поліцією просити із ГАІ створити бригади, які будуть патрулювати ті участки, де є хвойні насадження, а також і одновременно охороняти лісні насадження від самовольних порубок. По завершенню спілкування сільські голови висловили сподівання, що готовність правоохоронців співпрацювати буде не тільки на словах, а браконьєри нестимуть реальне покарання.